У Миколаївській області немає таких місць, якими можна зацікавити туристів. Таку думку можна почути нерідко. Редакція програми «Новий день» не може погодитись із цим твердженням. Тому сьогодні я починаю свій шлях туристичними куточками Миколаївщини. Як щодо відпочинку на Мальдівах по-миколаївськи? Здогадалися, про що я? Так, Кінбурська коса за красою може посперечатися з будь-яким курортом світу. Цей куточок Миколаївської області таки манить своєю дикою природою. А після схвальних відгуків у інтернеті хочеться швиденько зібрати речі і вирушити на відпочинок. Кінбурська коса – мис з довжиною близько 40 і шириною менше 10 кілометрів. Вона розташована між прісним Дніпробузьким лиманом і солоною Ягорлицькою затокою. Її площа понад 200 гектарів, входить до складу Чорноморського біосферного заповідника. Через велику кількість цілющих трав Кінбурську косу часто називають аптекою під відкритим небом. Почнімо з того, як туди доїхати. Перший так собі варіант – сушою через Херсонську область. Та якщо у вас не всюди хідний автомобіль, то є ймовірність, що на тій дорозі і залишитесь. Другий – по воді. І тут вже є різні шляхи. Або доїхати до Очакова і звідти катером, або обрати модний і зручний в цьому році транспорт – судно на підводних крилах, яке вирушає з річкового вокзалу. І сьогодні я її випробую. Ну що, ходімо на пошуки пригод. Зручно, швидко і гарно. З вікон можна милуватися чудовими краєвидами області. Ми приїхали з Києва. Да, такі гості. Це мегаполіс, як ви самі розумієте. Ми тут побували в Миколаєві в гостях, і нам просто підказали, яке направлення можна ще побачити, де б ми могли повністю дуже добре відпочити, скажімо, від наших умов. Чому ви вибрали на Кінбурську косу? Ну, подальше від цивілізації. Немножко хочеться, щоб водички почище, тому що везде багато людей на пляжах, віддихати особо зараз нігде. Тобто стараємося подальше від народу. Кінбурську косу вибрали іменно тому, що там чище вода, во-первых, і є можливість поставити палатки для того, щоб діти испытали как бы первый свой поход. Дело в том, что мы приезжаем на кончик косы, а к лесу нужно еще пройти километров 6. То есть они будут с палатками, с карематами, с едой, будут и преодолевать вот этот вот путь. Ось і приїхали. А як я відпочила і чим мене вражала Кінбурська коса, побачите у наступному випуску.